Цьому фланзі у нього є простір, можна подивитися. Дуду прострілює! Удар! Ну, м'яч сіті воріт! Ярмоленко забиває м'яч, пішов накульгувати. Навіть, бачите, присів Ярмоленко, що ніхто до нього навіть... Ідея. Беланда віддає на фланг. Ну що, знову Дуду. Віддає на Аруна. Аруна. Немає положення поза грою. Ідея! Забиває Браун ідея. Забиває Браун ідея 2-1. Правою ногою тут дуже, дуже важко буде виконати. Хіба ж буде на віс? Тому що буде на віс. Да ні, він б'є. А от він розіграш який. О, м'яч залітаючий коріт Київського Динамо. Фікс, що ли? Над Каленшу рикошет. Гейлі прострілив. Ну, ми бачимо, що зараз... Ленц. Ленц віддає на ідею. Немає положення поза грою. Ідея у штрафному майданчику. Ідея прострілює. Удар! 3-1. Ну, хто куди. Беланда. Это хорошо, да. И тем более, опять-таки, здесь ну, ничего не делал Гендрик. Просто здорово. Раз человек прошел, спокойно подал. Человек стоит, посмотрите, один. Хайрулин. Хайрулин забывает мяч.